Із задимленої будівлі котельні в карету медичної допомоги виносять потерпілих. Пожежники поспішають гасити вогнище, даїшники оточують місце надзвичайної ситуації. Поступово прибувають інші аварійно-рятувальні служби. На одній із котелень Рівно стався вибух газоповітряної суміші з наступним горінням. На щастя, це лише легенда навчання МНС. Дані аварійні ситуації є дуже небезпечними, так як взрив газоповітряної суміші несе за собою дуже великі руйнування. Це може бути не тільки будівля самої котельні, це можуть бути і прилеглі будинки. Тобто значна може бути велика кількість як травмованих, так і загиблих. Працювали у реальному часі. О 10:15 в диспетчерську Рівнегазу надійшло повідомлення про аварію. І вже за декілька хвилин рятувальна служба була на місці. У таких ситуаціях, зазначають газовики, їхнє завдання є першочерговим. І прибути на місце події вони мають не пізніше, як протягом 40 хвилин з часу виклику. Прибули на територію котельні і обслідували повністю територію, чи не загазовані комунікації, чи не загазовані вигрібні ями, чи не загазовані інші підземні комунікації в радіусі 50 метрів. Рятувальник Віктор Міщук в пожежній охороні пропрацював вже 9 років. Завдяки подібним тренуванням, зазначає він, дії в аварійних ситуаціях співробітників МНС відпрацьовані та злагоджені. Сьогодні пройшло все, можна сказати, нормально. Тільки шляхи під'їзду, де під'їжджав підйомник, завузькі, мішали, значить, дерева поблизу, біля будівлі. В повному обсязі, в принципі, пройшло все нормально. Загалом до тренувань залучили 15 одиниць техніки, а також 55 працівників різних служб. Спостерігали за проходженням командно-штабних навчань та переймали досвід начальники пожежних частин з усіх районів області. З настанням осінньо-зимового періоду ймовірність аварійних ситуацій в системі теплопостачання збільшується. Тож протягом місяця у всіх районах області проводять подібні навчання рятувальників. Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».